але ще зроду не бачив сам. А бачити хотів? Чому ж би ні? Так, ти зовсім така, як дівчина, бо ні, хоч я панна, бо руки білі, сама тоненька, якось убрана, не по-панськи. А чому ж в тебе очі зелені? Та ні, тепер зелені, або як то небо сині. О, здається, сині, як та хмара. Ні, чорні, чи здається карі, ти така дивна? Чи гарна ж я тобі? Хіба я знаю? А хто ж ти знає? Ех, таке питаєш? Чому ж цього не можна запитати? Бачиш, там питає дика рожа, чи я хороша, а я самі киваю верховітті. Найкраща в світі. А я не знав, що в них таке розмов, мов дерево німе та й год. Німого в лісі в нас нема нічого. А ти завжди так сидиш у лісі? Я зроду не виходила ще з нього. І давно живеш на світі? Справді, ніколи я не думала про те. Мені здається, що жила я завжди. І була завжди, як от тепер? Здається, все така. А хто ж твій рід? Чи ти його зовсім не маєш? Маю. Я лісовик. Я звую його дідусю. А він мене дитинко або доню. То хто ж він тобі, дід чи батько? Я не знаю. А хіба не все одно? Ну, ви чудні тут у лісі. Хто вам мати, хто вам баба? Чак вже тут звуть? Мені здається часом, що верба ота. Стара, сухенька, то матуся, вона мене на зиму прийняла і порохнув, як